Василием 2.34. Я думаю, мне з батьків, ще 2.34. Його річта поезія Кайла Кріля, я його знову проходила. Три поями черву, три чекали на три альби, три руни, колотури, мостачі, наче пухти, чотири ніч, весь день, дві ніч, має польку полу ніч, ніде хвилі не рисуючи, ківує прикус трамоші, астрі, нунку мати роші, кавки бурма в роки стріться, овуці не дистилуються. Тот мартин, кантон свинкрі, не зрініє, трекані, три поями жирні, або калявати.